Не так прилітає. Тільки нагнула голову, ну, бахнула. Кілька разів вибиралася з-під завалів власного сховища. Так, вже третій рік живе у Степногірську Світлана Дорохова. Жінка каже, відтепер спускатися у льох боїться, тож ховається від щоденних ворожих обстрілів за стінами свого понівеченого будинку. 8 березня 22-го року мене сином в погрібі завалило раз, 9-го – другий раз, потім через місяць – третій раз, і я підвалив, я боюся. Я вже не спускаю. Що дасть Бог, то й буде. По сусідству – зруйнована квартира Наталії. Ось 8-й етаж. Повністю квартиру винесло. Жінка каже, в її оселі на початку червня обстрілами зруйнувало стіну, тож була вимушена переїхати. Страшно на 8-му етажі. Ми на 1-й переїхали. Навіть на 1-му живемо, і то тікаємо в під'їзд, якщо що бомблять, або в підвал. Вдень, вночі буває таке, що взагалі, що не вилазь хоч з підвала чи з коридора, а буває таке, що 2 дні тихо. І в таких умовах нині в Степногірську залишається близько 1000 людей. До початку вторгнення тут мешкало 4,5 тисячі, говорить заступник начальника місцевої пожежної частини Андрій Павленко. В травні було дуже гучно, у нас зараз більш-менш тихіше. Є, звичайно, але вже не з такою інтенсивністю. Трохи туди насипали, то зараз більш-менш спокійно. Люди займаються своїми буденними справами. Рекомендуємо всім виїжджати. Ну, і це так уже рекомендуємо 3 роки майже. Ну, як то кажуть, такі люди більш похилого віку лишаються тут на своїй землі. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.